Я знаю, ти добра бажаєш, та серце губиться в журбі. Стоїш знедолений, зітхаєш, шукаєш світло у пітьмі. Розтанула твоя надія, як ранній промінь на росі. Ми будували цю країну, а тепер горе жнем усі. Будь поруч тих, хто вірить в Бога, хто до добра тебе веде. Шукай того, хто йде до нього, і хто тебе не підведе. Просто скажу тобі, тримайся. Я знаю, що душа лить. Таким, як є, і залишайся. Надію їм не загубить. Надія є, і віра буде. Її не зможуть умертвить. Вона завжди в тобі прибуде, ти нею вічно будеш жити. Війна закінчиться, і попіл розвіє вітер по землі. Пітьма втече, і буде сонце. Благословенні будуть